Самовбивча помста. Хотів поквитатися із колишньою, а загинув сам. У поліції розкрили мотиви і подробиці страшного вибуху у Боярці, який стався напередодні. Тож, ким був цей загиблий і що трапилося у містечку, розкаже Тарас Пилипець. Понівечені автівки, вибиті шибки і величезна вирва – наслідки вибуху, що напередодні вночі пролунав у приватному секторі міста Боярка. Вибух був такої сили, що поліція навіть одразу не зрозуміла, що сталося. Згодом повідомили – загинула одна людина. Вже сьогодні розкрили подробиці інциденту. Загиблий 34-річний чоловік. Тієї ночі він на таксі приїхав до Боярки і намагався підірвати свою колишню дівчину. Приїхавши туди з цим вибуховим пристроєм, він не дійшов декілька десятків метрів до своєї жертви. І ми вважаємо, що він під час введення цього пристрою у дію підірвався і в результаті чого особа загинула. Особу загиблого не розголошують. Відомо, що у 2014 році він переїхав з Криму до Києва. Раніше був засуджений за збут порнографії. Як виготовляти вибухівку, дізнався в інтернеті. Відповідні записи знайшли в його комп'ютері. Усі інгредієнти начебто придбав легально. На злочин зважився через гроші. За інформацією слідства, він позичив дівчині 30 тисяч доларів на власний бізнес, а потім вже придбав автівку за майже 40 тисяч доларів. Коли розбіглися, вимагав повернути кошти. Та відмовилася, тоді і вирішив її вбити. Раніше у них відбувалися конфліктні ситуації, раніше у них є судові позови, у них є ще звернення до органів поліції про те, що шахрайським шляхом хтось з них заволодів коштами і таке інше. Такі конфлікти відносини зайшли до того, що особа виготовила саморобний вибуховий пристрій, приїхала в Боярку і намагалася здійснити вбивство цієї дівчини, як ми вважаємо за результатами слідства, загально небезпечним способом, тобто підривом. У каністрі було 5 кілограмів тротилу. Це як вибух 120-міліметрової міни. Саме такими обстрілюють наших бійців на Донбасі. У поліції кажуть, якби вибух стався у день у людному місці, це б закінчилося страшною трагедією. Наразі слідство ще триває. Встановлюють, чим займався загиблий у Києві та намагаються зв'язатися з його родичами. Тарас Пилипець, Євгеній Камінський, Сергій Мясоєдов. Подробиці телеканал Інтер.